У Запоріжжі поліція розшукує чоловіка, який на моторному човні ледь не пошматував відпочивальників. Подія сталася ще на вихідних. На очах десятка свідків винуватця не можуть знайти і досі. Цей пляж на околиці міста неофіційний, проте завжди багатолюдний, кажуть місцеві мешканці. Чого його валятися вдома? Під вентилятором, якщо можна вийти на природу, посидіти, віддихнути. Недільного вечора тут відпочивав і пенсіонер Василь Боднар. Разом з дружиною вони полюбляють поплавати у затоці Дніпра. Та до берега чоловік не дотягнув лічені метри. Кричали, махали руками, але водитель зайнятий був, він вез шайбу. Це приспособлення таке, щоб катати людей. Ну і він нас не помітив. Не потонути чоловікові допомогли очевидці, а ось власник моторки просто втік, кажуть свідки. Таблетку куди-то туди відкинула, а сама туди уїхала. Не оказали ні допомоги, нічого, уїхали. В лікарню постраждалого привезли в стані травматичного шоку. Добу чоловік був у реанімації. Та він пройшовся і руку, і ногу, і по руці, і по ногі. І повреження ребер. Три ребра сломано. Попереду у чоловіка тривалий курс лікування, кажуть лікарі, та не одна операція. Ну, в общем-то, это практически 100%, что он останется инвалид, но что восстановить дефект нерва это нереально. Там будет какое-то нарушение функции кисти, к сожалению, обязательно. Власника моторного човна поліція шукає вже третю добу. Співробітники поліції встановлюють особу водія, його причетність до даного плавзасобу. Якщо буде доведена його причетність, то йому загрожує до 5 років позбавлення волі. А ось сам постраждалий каже, на власника човна зла не тримає. Ось тільки не знає, хто компенсує йому тривале лікування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.